визнали невинним. Вищий антикорупційний суд оголосив вирок у справі екс-міністра інфраструктури Володимира Омеляна. Його звинувачували у незаконному зменшенні портових зборів, що призвело до збитків державі на понад 30,5 мільйонів гривень. Судове засідання відстежувала і наша кореспондентка Катерина Ментус, і маємо змогу говорити з нею наживо. Катю, вітаю. Як відреагував Володимир Омелян та сторона обвинувачення на таке рішення суду? Так, Женю, у Вищому антикорупційному суді сьогодні оголошували лише вирок колишньому міністру інфраструктури Володимиру Омеляну. На судовому засіданні він був присутній особисто разом зі своїми адвокатами. Відразу на початку засідання суд прийшов до оголошення вироку, під час якого зачитали та проаналізували всі ті докази, які були надані стороною обвинувачення. Також у результаті зачитування вироку всі ці докази сторони обвинувачення суд просто відхилив. Також ФМІДА врахувала і результати всіх експертиз, допити свідків, а також докази, які надавали і сторона обвинувачення, і сторона захисту. І у результаті прийняли рішення повністю виправдати колишнього міністра інфраструктури Володимира Омеляна, так як суд у його діях не вбачав обов'язкових елементів кримінального правопорушення, а обвинувачення повністю вони визнали необґрунтованим та недоведеним. Як прокоментували цю ситуацію адвокати Володимира Омеляна, далі прошу послухати. В даному випадку це є логічним завершенням розслідування, оскільки іншого результату сторона захисту, в принципі, і не очікувала. Суд акцентував увагу і на тих позиціях, які ми оголошували під час судового розгляду, про те, що це не була особиста ініціатива Омеляна, як на цьому наполягав орган досудового розслідування і прокурори САП, а це виключно рішення Кабінету міністрів України. І є дуже слушним таке рішення, оскільки це було таким собі показником, чи можливі якісь позитивні зрушення в Україні, чи ні. От на даний момент ми вважаємо, що це є позитивне таке зрушення. Відразу після оголошення вироку прокоментував його і сам колишній міністр інфраструктури Володимир Омелян. Він сказав, що очікував тільки на таке рішення, адже якогось кримінального підтексту у своїх діях він не вбачає. Також він задоволений, що в Україні ще є інституції, які керуються як законом України, так і доказовою базою, а саму справу він називає політично замовленою. Що він ще говорив, далі прошу послухати. Це починалося дуже все казково в минулому році, коли мені надійшла пропозиція з президентського офісу обійняти одну з важливих державних позицій з дуже хорошим фінансовим забезпеченням. Єдине прохання було не критикувати Зеленського і Єрмака. Цю пропозицію я відкинув, мені одразу сказали, що в мене будуть проблеми. Проблеми виявилися через тиждень. Я радий, що сьогодні суд повністю спростував всі звинувачення прокуратури. Тобто я визнаю абсолютно невинуватим з усіх позицій, які мені інкримінувалися. Фейкові справи розлітаються вщент у справжніх судах. Адвокати Володимира Омеляна, як він сам, дуже задоволені таким рішенням. Вони сподіваються, що сторона обвинувачення подавати апеляцію не буде. Але якщо вони все-таки подадуть її, то адвокати стверджують, що вони будуть до цього готові. Женю.